Якщо ви Java-розробник і живете в Києві, то обов'язково подивіться це відео до кінця, тому що в мене є для вас спеціальна пропозиція, яка включає в себе світло, інтернет і каву. Всім привіт! З вами Тарас Бойчик і ви на каналі Бабукод. У Бабукод ми створюємо відкриту навчальну систему для Java-розробників. На GitHub ви можете знайти опенсорсні вправи, а на YouTube відеоуроки. Але зараз йде війна, криза, і працювати, і тим більше навчатися стає дедалі важче. В Києві до повного щастя ще і великі проблеми з електроенергією, в тому числі зі зв'язком, і загальна ситуація, м'яко кажучи, не дуже. Це, можливо, трохи засмучує вас, можливо, спричиняє певні труднощі в роботі. Тому відеоуроки і опенсорсні вправи, можливо, вам зараз і не дуже допоможуть. Через це я вирішив зробити вам таку от пропозицію приїхати до Києва і провести безкоштовний офлайн-тренінг. Ми всі разом зберемося в готелі Holiday Inn, де будуть генератори, де буде світло, де буде інтернет, де буде кава і де ми зможемо разом спокійно попрацювати. Я сподіваюся, що вихід і прихід в таке місце допоможе вам трохи підняти бойовий дух. Ви зможете поспілкуватися з іншими Java-розробниками, разом попрацювати і налаштуватися знову на позитивну хвилю. У програмі нашого тренінгу буде кілька пунктів. По-перше, ми поговоримо про те, як правильно навчатися, точніше, як подружитися своїм мозком. Поговоримо про таку штуку, як мета-навчання, а точніше, як навчитися вчитися для того, щоб отримувати ефективні результати від свого навчання і могти навіть в такій ситуації, як зараз, навчатися ефективно і формувати експертизу, яка вам зараз дуже потрібна. По-друге, поговоримо про навчальну систему від Бабукод, зробимо огляд вправ, разом потренуємося. І, по-третє, у вас буде можливість поспілкуватися з іншими Java-розробниками за кавою. Загальною темою нашого тренінгу буде тема, як почуватися впевнено на ринку в умовах глобальної невизначеності. Обов'язково беріть з собою комп'ютери. Для того, щоб потрапити на тренінг, вам потрібно буде зареєструватися за посиланням під відео. Чекаю вас усіх у п'ятницю на безкоштовному тренінгу від Бабукод у готелі Holiday Inn в Києві. З нетерпінням чекаю цієї зустрічі. Сподіваюсь, нам вийде побачитись. І бажаю всім гарного вечора, дня. Па-па.